звернутися до мешканців півдня. Шановні, вам пощастило двічі. По-перше, у переддень зими у вас стабільна тепла погода, і у вас тепліше, ніж на решті території України. А головне, концерти всеукраїнського туру суперфіналіста шоу «Україна має талант» Артема Семенова у ваших містах ще попереду. 1 грудня – Одеса, 2 грудня – Севастополь і завершальний концерт 3 грудня у Сімферополі. Квитків залишилося мало, не прогавте нагоду побачити незабутнє шоу і на власні вуха почути співака з унікальним голосом. І у вас буде ще кілька хвилин, аби підготуватися до справжнього землетрусу вражень, який влаштує Данило Ровінський. А ще ми дізнаємось, перед ким цього тижня довелося складати іспит дуету «Two Voices». І яке особливе випробування вигадав Сергій Сусєтов для Михайла Мостового. Залишайтеся з нами, найцікавіше тільки починається. Я буду чекати на вас.